Мінометні та артилерійські обстріли Миколаївщини та збиття ворожих безпілотників над областю. Миколаївцям рекомендують повірити лічильники обліку води. У випадку блекаутів у Миколаєві працюватиме щонайменше 7 світлофорів. В день 23 жовтня та в ніч проти 24 жовтня армія Російської Федерації завдала ударів по двох громадах Миколаївщини. Про це повідомив начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім у своєму телеграм-каналі. У Куцурубській громаді 23 жовтня обстріли фіксували о 10:38 та об 11:20. Російські війська завдали удари по узбережжю та відкритій території. Також 23 жовтня близько 11 та о пів на першу ночі 24 жовтня ворог завдав мінометних та артилерійських ударів по акваторії Очаківської громади. Загиблих та поранених немає. За інформацією Миколаївської ОВА, 23 жовтня над Миколаївщиною сили протиповітряної оборони збили два ударних безпілотники типу «Шахет-131» та «136». Миколаївець Дмитро Єльцов розповідає, два тижні тому побачив на дверях свого під'їзду оголошення від Миколаївводоканалу з рекомендацією повірити лічильники. Термін повірки його приладів минув ще в серпні. Але що мене здивувало, що жодного номеру телефону, жодного імейлу, жодного вебсайту, тобто міськводоканал і все. 4 роки тому я ставив нові лічильники, бо старим був там десь років 10, і за ці 10 років ніхто не звертався, що у вас лічильники, вже вичерпано термін. Каже, сам працює інженером в одному з комунальних підприємств, тому ознайомлювався з нормативною базою для роботи. Згадує постанову 412 Кабінету міністрів України. На час дії воєнного стану та 3 місяці після його закінчення повірка лічильників не потрібна. І за це вам нічого не буде, якщо ви не зробите її. Я вважаю, що усі лічильники потрібно повіряти та заміняти, якщо потрібно, після того, як нам дадуть кращу, найкращу, нормальну, хорошу воду. Для користувачів, у яких термін повірки лічильників закінчився після початку повномасштабної війни, дані повідомлення мають не обов'язковий, а рекомендаційний характер, підтверджує начальниця абонентського відділу Миколаївводоканалу Наталя Боровик. Відтак до них санкції не застосовуватимуться. Але відповідно до закону про комерційний облік, всі лічильники мають проходити повірку кожні 4 роки. Але слід зауважити, що прилади обліку можуть нести похибку показників, що може призвести до збільшення оплати за послуги. Тому ми рекомендуємо вчасно повіряти лічильники для уникнення невірних нарахувань. Звертатися, каже, люди мають напряму до сертифікованих компаній, зокрема до регіонального центру стандартизації, метрології та сертифікації. Процедура повірки лічильників води складається з декількох етапів. На першому етапі проводиться перевірка лічильника на герметичність, на другому етапі проводиться метрологічні випробування. І на останньому етапі визначається придатність лічильника води і оформлення результатів. Є два варіанти повірки побутових лічильників – з демонтажем та без нього. Коли проводиться демонтаж лічильника 221 гривня 70 копійок з ПДВ, вартість повірки без демонтажа лічильника води – 346 гривень з ПДВ. Замовник звертається до ДП «Миколаїв стандартметрологія», надається заявка на проведення повірки. Після цього виписується договір, рахунок, акти виконаних робіт. Сплачується ця послуга, після проводиться безпосереднє випробування і надається результат або свідоцтво, або довідка про непридатність. За день щодо повірки в середньому звертається по 30-40 людей, каже Болодурін. Назарій Романяк, Олена Земляна, Суспільне, новини, Миколаїв. Крилова, 54. У сьомому під'їзді Лідія із родиною жили до моменту, коли в ніч проти 1 жовтня 2022 року в будинок влучила російська ракета. Думали, що ми временно покидаємо поміщення. Оказалось, вже більше року пройшло. От год і місяць вже ми, як говориться, проживаємо без нашого жилья. За словами Лідії, приблизно через місяць після обстрілу працівники департаменту житлово-комунального господарства робили візуальне обстеження в її квартирі. Експертиза, яка проводилась в октябрі місяці, вот, то значить, зайшов і посмотрел, спросив, а тут можна жити?
Вот вопрос один был. Здесь можно жить? Ну, как бы можно, но надо же было крышу покрыть. Вы понимаете? Вот, и коммуникации подключить. Вот такая была экспертиза. Мы все активно, и мы вот эти деньги стали собирать, и все это находим эксперту, потому что мы не согласны с выводами той экспертизы, которая была проведена в конце октября 2022 года. За словами Людмили, мешканці неодноразово писали листи до міської та обласної рад у департамент житлово-комунального господарства, аби їх під'їзд не демонтували, а відновили, на що отримали відповідь. У житловому будинку по вулиці Крилова, 54, на технічному поверсі виявлені значні пошкодження. Плита на межі 6 та 7 під'їздів внаслідок удару змістилась та деформована. З метою запобігання нових пошкоджень та безпеки мешканців необхідно виконати роботи з демонтажу пошкодженої конструкції. З таким висновком мешканці не згодні. Людмила каже, пошкоджено тільки 3 верхні поверхи та кухня по одному стояку з 10 по 5 поверх. Решта квартир фактично цілі. На наш погляд, немає зовсім підстав для того, щоб його зруйнувати до основання. Приходили теж сертифіковані експерти, подивилися, нам дали надію. Тоді експерти кудись зникли. Наші миколаївські, один був одеський. Видно, просто людям пояснили, що це недоцільно робити. Зараз мешканці збирають гроші на ще одну незалежну експертизу. Це сума не маленька. 256 тисяч стоїть така експертиза, коштує. Це при тому, що люди нам скинули все, що можна, там накладні свої розходи зняли, тільки нормативні затрати. У нас в будинку із 112 постраждалих, 46 – це пенсіонери, інваліди, діти. Це просто дуже великі для нас кошти, для того, щоб це за свої кошти зробити. Вимушені ми це зробити. Ми аванс зараз назвали. Збирали, як ми будемо збирати остальну частину, трудно сказати. На запрошення мешканців будинку приїхав експерт з технічного обстеження будівель і споруд Віталій Собуцький. Провели візуальні обстеження і інструментальні обстеження міцності бетонних конструкцій. То висновки попередні такі, що в принципі цю секцію можна експлуатувати далі, але попередні висновки. А ці елементи, які зруйновані, демонтувати. І в майбутньому їх можна відновити. За словами Віталія Собуцького, на опрацювання їм необхідно 2 тижні. Після можуть повідомити результати. Зробимо розрахунки в 3D-постановці, тобто просторові. І визначимо експлуатаційну надійність будівлі в цілому. А потім сформуємо висновки про доцільність чи недоцільність подальшої надійної експлуатації. Заступник міського голови Віталій Луков говорить, що ситуація з будинком складна. В планах таке, щоб залишити 6 під'їздів після демонтажу 7-го. І укріпити, і отримати всі експертні такі дослідження і дати людям якісь гарантії. Тому що, знаєте, зараз люди на емоціях сприймають той стан справ, який є. А якщо через декілька років ми отримаємо якісь неповоротні процеси, то знову ж таки питання будуть до влади. Щодо незалежних експертів, Віталій Луков говорить наступне. Плюс нам сказали, що ті експерти, які з'явилися десь там не з нашого регіону, вони вимагають там в 3-5 разів більшу вартість, ніж є ринок експертів щодо отримання таких документів. А в нас подібні експертизи замовляють там за 60-70 тисяч. За словами Віталія Лукова, 24 жовтня відбудеться чергова нарада, до участі в якій запросили експертів. Планують обговорити подальшу долю будинку. Ніна Булах, Олена Земляна, Суспільне новини, Миколаїв. У нас є 25 об'єктів перехрест, які потребують постійного, щоб були там, працювали світлофори. На сьогоднішній день ми вибрали, так як це дуже сильно дорого, ми вибрали 7 світлофорних об'єктів і закупаємо 7 джерел безперебійного живлення. Крім цього, зазначені світлофори будуть облаштовані сонячними панелями, які дають змогу ще їм працювати.
працювати більше до 30%. Тобто, фактично, завдяки цим джерелам світлофори будуть працювати 16 годин, незважаючи на відключення живлення. Такі світлофори допоможуть краще орієнтуватися автомобілістам у темний час доби, говорить водій маршрутки Юрій. Є багато таких перекрестків. Равнозначно, неравнозначно, многие, ну, когда темно, знаки нечитаемые, свет фар может не доставать до знака. Ну, я считаю, что это очень хорошая вещь, если они будут блэкауты, конечно, не хотелось, чтобы они были, а это будет намного безопаснее движение в городе. Директор комунального спеціалізованого монтажно-експлуатаційного підприємства Григорій Патока розповідає про механізм роботи таких світлофорів. Кожний світлофорний об'єкт складається від 6-10 до 32 самих світлофорів, які є в нас в місті Миколаєві. Сам світлофор не підключений до джерела живлення окремо до якогось проводочка. Мозок, голова світлофорного об'єкту – це контролер. І от до контролера приходять усі провода, які підключені безпосередньо до контролера, а джерело безперебійного живлення буде підключено саме до цього контролера. Джерела безперебійного живлення та сонячні панелі встановлять до кінця 2023 року за гроші з міського бюджету. Вартість 7 світлофорних об'єктів становить 1 мільйон 153 тисячі гривень. Це пілотний проєкт, в рамках якого протестують роботу обладнання для подальшого встановлення на інших об'єктах міста, говорить Григорій Патока. Ніна Булах, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв. Ви дивитеся «Суспільне Миколаїв». Підписуйтеся на «Суспільне Миколаїв» у соцмережах.